Біля обмінників зараз без черг. Курс валют після свят більш-менш стабілізувався, а от до Нового року гривня розхиталась не на жарт. У середині грудня національна валюта рекордно зміцнилась. Експерти це пов'язували з інвестиціями іноземців у державні облігації та великі доходи від експорту агропродукції за кордон. Та, як виявилось, зміцнення гривні не усім пішло на користь. Тільки недавно я міняла валюту, тому що у мене, на жаль, мама в лікарні, сталася халепа, треба було суставчик міняти, і це дуже дорого. І я позичала у своїх друзів, вони допомогли. Відповідно, в доларах мені позичили, і я в доларах поміняла, і думаю, оце ж завжди я думала, боже, як дорого долар, так дорого. Оце ж скільки грошей за нього треба заплатити. А зараз хопа, і було 23,75, якраз на той момент, найменше. Згодом гривня різко впала. Ситуацію, коли за кілька днів долар подорожчав на 1 гривню, експерти пов'язували з тим, що Нацбанк викупив з міжбанківського валютного ринку рекордні 700 мільйонів доларів. Суттєве зменшення валюти призвело до її здорожчання в обмінниках. Та, за словами фахівців, спрацював також і психологічний фактор. Непредсказуємо, розумієте, то не можна, то таке, як погода, прийшло і пішло. Мені кажуть, як я так і буду, не піднімесь. Більшість закарпатців хотіли повернути долар по 8. Та головне, кажуть, не вартість долара, а купівельна спроможність громадян, яка зараз залишає бажати кращого. Мало би бути по 8. Так, як давно, по 5. Хоч мої діти теж на заробітках, але все одно ціни піднімаються. Та туди з 6-го який долар. Такий дешевий, я ціни от такі, високі, ні? Як для мене, я пенсіонерка. Та не дуже. Мав би бути нижній, аби ціни на базарі, які високі. Ціни високі, долар паде, гривня ціну немає. Словом, дисбаланс і між гривнею, і між доларом не розберіг. Щоб відповідно був і товар, знижувався на базарах, в магазинах і так далі. Різниця між вищими шарами населення, ну, я кажу, ті, що мають хороший достаток і середня зарплата, середній рівень і пенсіонери, які працювали все життя по 40-35 років стажу, мають і залишити їх на 2-3 тисячі. То, що виберете, якщо 2-3 тисячі гривень, йдете, взяли там легенько в пакетики, вийшли з супермаркету за одну покупку. Навіть поїдьте за кордон, середня зарплата до 2 тисяч євро. Розумієте? А пенсія? А пенсія так само, починаючи від 700, ну як, там є діапазон, але в середньому 800-1000 євро. Ми не говоримо за тих, хто вже мав вищі зарплати і, відповідно, і пенсія більша. Тим часом курс долара у 2020 році прогнозують на рівні 27 гривень. Принаймні, такий курс валют затвердила Верховна Рада у Законі про державний бюджет України на 2020 рік. Ми маємо розуміти, я думаю, всі розуміють, що зміцнення нашої валюти буде тільки тоді, коли буде підніматися стан економіки нашої держави. Я думаю, що, як і було прогнозовано при прийнятті бюджету на 2020 рік, державного бюджету, що курс буде коливатися від 26-27 до 28. Ну, думаю, до 28 не дотягне, але 27,5 це буде, так як було прогнозовано при прийнятті. Також фінансові експерти вважають, що курс гривні має визначати ринок. Здержування курсу валюти, не маючи економічних підстав, тягне за собою проблеми із інвесторами, проблеми із тими підприємствами, організаціями, які працюють з валютою на імпорт-експорт. І це досить суттєво. Курс зміцнився тільки за рахунок того, що певна категорія олігархів скупила національні облігації і чим самим вкинула у нашу економіку немалу кількість іноземної валюти. От тому він трошки був зміцнений. Це не вплинуло на ціну, ми якраз бачили. Тобто ціна і так буде рости, якщо у нас не буде рости економіка. Тим часом більшість закарпатців хотіли б, аби курс валют залишався стабільним, а гривня в ціні більше не падала. Мені здається, що коли трошки менше, воно якось краще, вселяє якусь надію, що може ця гривня
на кінець-то, і Україна встане з колін, і якось буде стабільніше, мені здається. Я вірю в Україну, я дуже люблю Україну.